say very quickly the three other members of the team. Nego. Was finding buried items, we're talking about a completely different... Nego. Nego. Але я виросла з собаками, я виросла з тваринами, я їх дуже люблю, і я хотіла чимось таким займатися, а згодом випала така нагода, і водночас, тобто я роблю те, що я люблю, і я приношу користь своїй країні. У нас в планах це є Харківська та Миколаївські області. Досвід, який я отримала за кордоном, мені, я думаю, супер допоможе, тому що я вже знаю, що таке мінне поле, я вже це пройшла, я це бачила на власні очі, я це відчула. Тобто, коли ти перший раз заходиш на мінне поле, всі екіпіровці, ти несеш рюкзак, ти йдеш з собакою, ти знаєш, що будь-де може бути міна, протитанкова міна, протипіхотна міна, все, що завгодно може бути довкола.